Нове обличчя для старого проспекту. У Дніпрі реконструюють проспект Миру. Нині це наймасштабніші роботи у місті. Проспект Миру – важлива дорожня артерія для мікрорайонів Лівобережного. Востаннє його ремонтували майже три десятиліття тому. Комплексне оновлення здійснюватимуть поетапно. Спочатку постелять нову дорогу, потім приведуть до ладу тротуари. Окрім цього, на проспекті вже замінюють сотні старих ліхтарів на сучасні світлодіодні. Прочищають зливові мережі після зими та приводять до ладу дощоприймачі. Вже 30 років проспект не ремонтувався. Десь колись робили картами, десь ями ремонтували, але так, щоб зробити повністю все, з 96-го року зроблено в перший раз. Задоволені дорогою. Да. Щоб було хорошо ходити нам, особливо старичкам. Щоб не спотикались і не падали.